Щохвилини до оперативно-координаційного центру управління з питань надзвичайних ситуацій області надходять повідомлення, прохання про допомогу. На даний час наші підрозділи працюють, це найсвіжіша інформація, значить, в Бучицькому районі село Жизномир. Попав в сніговий затор шкільний автобус з дітьми, виїхала наша техніка для проведення буксирування. Бережанська частина виїхала в село Вербів, допомагають витягнути з снігового замету швидку допомогу, в якій знаходиться жінка з кровотечею. І в селі Микуленці Теребовлянського району виїхала наша частина з Теребовлі. Значить, попала в сніговий замет автомобіль «Укрпошта», яка везла пенсію для мешканців даного села. З заметів рятувальники витягли більше 50 автомобілів. Ситуацію на автошляхах області фахівці називають складною. До 37 сіл різних районів немає доїзду. Найбільші затори в області на трасі Тернопіль-Бучач, Теребовлянській Дружбі та на об'їзній дорозі Бучач-Монастириськ. Складна ситуація і на об'їзній дорозі Тернополя. Тут рух паралізовує великоваговий транспорт. Більше десятка фур зупинилися і далі не їдуть. З низькою швидкістю рухаються і легкові автомобілі через погану видимість. Водії великовантажівок стоять тут від ранку. Дмитро їде з Вінниці. Негода застала його на об'їзній дорозі Тернополя перед Петриківським перехрестям. Водій розповідає, виїхати неможливо через нерозчищені та непосипані дороги. З 8-ї години стою. Що, ніхто не посипав, тут около 9-ї посипалка пройшла і більше нікого тут не йде саме. Там, мабуть, пару кілометрів вже стоїть, іде саме, ззаді. Ми там стоїмо внизу за мостом одразу. Буксуємо. Не поїдеш далі, от і все. Насправді, кажуть рятувальники, уся наявна техніка, 78 спеціальних машин облавтодору та 16 пожежно-рятувальних автомобілів працюють в основному на дорогах області. Бо зараз найбільша небезпека – це вітер, хуртовини та переметені дороги. На даний час сніг, він не такий обильний, він не стільки падає, значних опадів вже не буде. Це буде не великий сніг, але то, що буде вітер, може бути тільки перемети. От то саме небезпечне, що може бути. Звичайно, що як буде обледеніння, ще є велика небезпека обледеніння лінії електропередач, які можуть бути під таким поривом вітру, обледеніння і їхні пориви. Але спілкуючись з обленерго, там всі бригади сьогодні готові працювати в такому посиленому варіанті. Я вже сказав, що близько 40 населених пунктів сьогодні на даний час без електроенергії становляться причини. Ну, в основному це автоматичне відключення. Аби уникнути небезпеки, Державтоінспекція області ще вранці прийняла рішення обмежити виїзд та в'їзд до Тернополя. Водіям автівок, які намагались виїхати за межі міста, інспектори наполегливо рекомендували повертатись додому. Транспортні засоби, особливо великовагові, ставляться на відстій, так як подальший рух транспортних засобів може бути заблокований. От, як великовагові транспортні засоби, так і легкові, радимо водіям повертатися назад до своїх домівок. І стоять наряди і повертають на виїзді з міста? Значить, на виїздах з міста стоять наряди, які транспортні засоби зупиняють і повертають їх по можливості додому. От, великоваговий транспорт ставимо на обочини. Подальший рух їм не дозволяємо. Тим часом для тих водіїв, які ризикнули чи з нагальної необхідності все-таки виїхали на дороги області, рятувальники розгорнули 3 мобільних та 2 стаціонарних пункти обігріву.